Російський терор та знищення цивільних українців є систематичним. Про це заявив лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв після відвідань Ірпеня, Бучі, Гостомеля та Бородянки. Ці міста майже вщент знищені російськими окупантами, а місцеві жителі оговтуються від жахіть, які тут коїли росіяни. На Київщині знаходять усе нові й нові братські могили, безліч свідчень зґвалтувань, тортур та масових розстрілів. За останніми підрахунками, більше 1200 мирних жителів Київщини стали жертвами загарбників. Місцеві жителі вважають, що такі звірства стали помстою за спротив. Як мені розповідали, я тут не був присутній, але як мені розповідали місцеві жителі, що кожна ротація російських військ, тут було 3 ротації, вони приходили на цю вулицю, вони дивилися цю вулицю, скільки було спалено їхньої техніки, і після цього вони звірили. Після цього вони робили звірські вбивства, після цього вони робили знущання над нашими мешканцями Бучі. Я видел Карабахскую войну, я видел события, которые происходило в Хачалы, который с помощью русской армии 36-го мотострелкового полка уничтожили весь город, изнасиловали людей, убивали детей. Вот уровень трагедии и жестокости, думаю, что очень близко, потому что это античеловеческое отношение к мирным жителям, это сущность российской армии. Они хотят с этим напугать всех народов, которые хотят перепочинить своей воле и властвовать над ними. Вот это вот место как раз эпицентр кровавых столкновений, вернее разгрома российской колонны танков, БТРов нашими войсками. Удары были нанесены из Байрактаров преимущественно, они здесь были разгромлены. Это город с населением, считая пригороды некоторых деревень, это 67 тысяч человек. Сейчас это почти что мертвый город. Осталось всего около 3000, да и то эти около 3000, значительная часть это прибыли уже после того, как русских отсюда изгнали. Вот такое вот лицо этой грязной войны, развязанной Россией против нашей страны.